повідомлення про початок виконання підготовчих робіт. Назва об'єкта – будівництво багатоповерхового житлового будинку. Місце розташування – вулиця Байдевишневецького, 2. Саме тут, де розташований особняк адвоката Вацлава Кринського, з'явилося відповідне оголошення. У липні 2021-го забудовник замінював у будівлі вікна, обвалюючи стіни. А от днями на даху зняли шифер. Черкащанка Віра Нерода мешкає неподалік. Каже, не заспокоїться. Як можна зруйнувати цю пам'ятку архітектури? Це наш Ечміадзін, це наша святиня, це замок черкаський. Висотку можна де завгодно побудувати. Пан Михайло теж щодня минає цей будинок. Вважає ситуацію неприпустимою. Будинок Кринського треба зберегти. Той, хто його руйнує, той злочинець. Громадськість повинна стати на захист цього будинку. Будинок потрібен. Потрібне це каміння історичне, яке вже тут стоїть сотні років з лишнім. У нас так в Черкасах дуже мало місць, які б могли ми мати історичний вигляд, що це просто неймовірно, що це знищується прямо в нас на очах. Будинку понад 100 років, має специфічне цегляне оздоблення, стовпи, що утворюють арку, та декоративні деталі на вікнах, говорить історик Сергій Ганицький. Крім того, будівля розташована на частині заповідних черкаських берегових схилів. Ошатна споруда по вулиці Байдевишневецького, 2, колишня Суворівська, 6, це будівля типово для забудови кінця 19-го, початку 20-го століття. Зведена 1907 року невідомим архітектором. Звичайно, певної пишноти архітектурної вона не має, однак вона є важливим для збереження обличчя міста Черкаси, яке зникає. Фактично Черкаси з втрати цього будинку стануть набагато біднішими. Вчиняти будь-які дії щодо вказаної будівлі забудовник не має права, каже речниця обласної прокуратури Богдана Кулик. Оскільки у червні 2021 року Черкаська окружна прокуратура звернулася до суду з позовом в інтересах держави до приватного підприємства «Надія» про зобов'язання укласти охоронний договір на об'єкт культурної спадщини, ухвалою Черкаського окружного адміністративного суду частково задоволено заяву керівника окружної прокуратури про забезпечення позову та заборонено приватному підприємству «Надія» вчиняти будь-які дії, спрямовані на пошкодження, руйнування або знищення вказаного об'єкту культурної спадщини до набрання рішення законної сили. На цей час триває судовий розгляд у Черкаському окружному адміністративному суді. Розгляд справи по суті заплановано на 7 липня цього року. Директор компанії «Надія» Андранік Казарян говорить, керується рішенням Соснівського райсуду Черкас від 8 червня 2023 року про скасування арешту на будівлю. Обмеження діяло із 14 липня 2021 року. А ще, говорить, не вбачає історичної цінності в цьому особняку. Ми доказували в суді, Міністерство культури доказувало своє. То за два роки вони не змогли зібрати ці документи, які доказали, що є пам'ятник історії. І що саме тут є? Тобто є криша, є, от можна показати, якщо отсюда добре видно, шлакоблок внутрі, або кирпична стіна, або новий дах, який зроблено шиферкровлю, от це зроблено. Що саме є? Окна, які пластикові стоять. Вони нічого не подали, нічого не могли доказати, ні одного документа не принесли. Крім розказів, що це пам'ятка 18-го, що жили тут різні фамілії, які називають, я так і не можу точно зрозуміти, чий це був дом. Здання в аварійному стані. Спірне питання між забудовником та Мінкультом нині розглядає Верховний суд України, пояснює речниця прокуратури. Наразі прокуратура оскаржує у касаційному порядку судові рішення у цій справі. Верховним судом відкрито касаційне провадження. Остаточне рішення на цей час не прийнято. Нині ж в особняку відсутня частина вікон, на даху наскрізні дірки. Та за словами забудовника, тут знаходять прихисток без хатки. Почати будівництво планують наприкінці літа. Якщо ви не плануєте тут будівництво, найближчим часом навіщо ви зняли шифер? Все-таки цікаво. Ну, це наші питання. За що ми сьогодні зняли шифер, завтра чому сюди прийшли, післязавтра? Це наше здання. Від будівлі ж, говорить пан Андранік, залишать цеглу, якою оздоблять інші об'єкти. Тетяна Недбайло, Федір Косаба, Суспільне новини, Черкаси.